Друзі, всім привіт! Сьогодні отримала свою посилку з сайту Ahyorp. Вона достатньо цікава, і я хотіла вам розповісти, як робила це замовлення. Вже декілька тижнів на Ahyorp діють хороші знижки в розділі «Суперакції». Там більше 3000 товарів зі знижкою мінус 30% і більше. Мінус 40, мінус 50 і навіть мінус 60%. Я зайшла в свій лист бажань і побачила, що ті товари, які я давно вже хотіла собі замовити, були зі знижкою мінус 40 і мінус 60%. Тому одразу додала їх в корзину і зробила замовлення. Чому це потрібно робити швидко? Тому що хто давно замовляє на Ahyorp, напевно, побачив, як вони роблять ці знижки. Ці знижки можуть діяти годину, дві години. Можуть триматись і добу, і тиждень. Тобто ніхто ніколи не знає, коли ціна на даний товар вже може змінитись, і він може бути через деякий час зовсім без знижки. Може знижка стати менше, іноді вона може стати більше. Тому, якщо вам ці товари потрібні, ви бачите, що зараз на них дуже вигідна ціна, то раджу робити замовлення одразу, якщо є така можливість. Зараз покажу, що я вибрала. Можливо, якісь товари вам також здадуться цікавими і ви захочете їх собі замовити. З розділу пробників за ціною 58 гривень я обрала пробну версію від бренду Zachler B12 Energizer. Тут в складі міститься вітамін B12 в формі метилкобаламіна та фолієва кислота. 10 жувальних таблеток. Фолієвої кислоти тут 1360 мікрограм. Метилкобаламіна 1000 мікрограм. Хороша вигідна ціна і хороша можливість спробувати новий продукт. Ці таблетки мають смак вишні, і зараз ця добавка також знаходиться в розділі пробників по тій же самій ціні, як я і замовляла тиждень тому. Спочатку покажу вам всі добавки, потім будуть косметичні продукти. Від бренду Life Extension я обрала концентрат клюкви. Тут 60 капсул, приймати потрібно по одній в день для здоров'я сечовивідних шляхів. Тут у нас міститься в одній капсулі концентрат ягід клюкви 250 мг та екстракт гібіскусу, його 100 мг. Дуже хороші відгуки на дану добавку. Взагалі бренд Life Extension має хороші робочі продукти, тому не сумніваюся, що якість буде на висоті. Також хочу зазначити, що незважаючи на великі знижки, терміни придатності на всіх товарах дуже хороші. Але я завжди їх перевіряю, коли замовляю якісь товари з великими знижками. Ось, наприклад, термін придатності цієї клюкви до 12.2025. Остання добавка в цій посилці – це куркумін. Давно вже хотіла його замовити від бренду дуже якісного New Nordic. Цю добавку я давно вже додала в свій лист бажань. Тут 30 таблеток, але була занадто висока ціна, навіть зі знижкою мінус 20%. А тут я побачила, що на неї знижка аж мінус 60%, і одразу ж її собі захотіла придбати. Тут в одній таблетці міститься 900 мг куркуміну і екстракт чорного перцю 10 мг. Таблетки у блістерах, так вони виглядають, не дуже великого розміру. Є посередині така рисочка, якщо комусь важко ковтати великі таблетки, можна розділити навпіл. Куркумін нам допомагає підтримувати в нормальному стані імунну систему, знижує біль в суглобах, якщо є така проблема. Використовується при тренуваннях для кращого відновлення організму
та в антипаразитарних і антикандидних програмах. Ще дуже багато куркуміну хороших властивостей. Я намагаюся його приймати майже на постійній основі. Далі, друзі, вже будуть косметичні продукти. По-перше, це олія для очищення шкіри обличчя від бренду Clairs. Це перший продукт, який я спробую від цього бренду. Об'єм 30 мл. Вважаю, що хороший об'єм для того, щоб спробувати і зрозуміти, сподобався продукт чи ні. Бутилочка пластикова. Буду наносити цю олію зранку, коли роблю масаж обличчя. І потім змивати своїм звичайним засобом для вмивання шкіри обличчя. В порожніх баночках, як завжди, розповім, сподобався продукт чи ні. Якщо ви такою олією користувалися, то напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Якщо ви наносите на обличчя тональну основу, то можна такою олією скористатися і ввечері, нанести масажними рухами і також змити. Таким чином ви дуже добре видалите засоби для макіяжу. Для себе і для дитини замовила 3 сонцезахисних засоби. Не втрималась, бо в нас їх дуже великий розхід. І була хороша ціна. По-перше, це бренду Sync Daily для дитини SPF 30, об'єм 89 мл, містить в своєму складі алоє, екстракт листя чайного дерева і оксид цинку 20%. В цього бренда найкращі продукти для захисту від сонця, які можна використовувати дітям. Вони мають кращий склад, ніж всі інші на сайті iHerb. Це перший продукт, який я замовила там для дитини. Після детального вивчення інформації, детального аналізу складу. Тому, якщо ви щось шукали хороше, то можете придивитись саме до їх продуктів. І в мене в листі бажань було 2 сонцезахисних засоби для шкіри обличчя, які давно хотіла спробувати. Побачивши знижку мінус 40%, одразу ж замовила. Перший від Celimax, дуже гарний корейський бренд. Зараз користуюсь їх гелем для вмивання шкіри обличчя, такий гель-крем. Дуже добре очищує, шкіру не сушить, гарний склад, не викликає ніяких подразнень, подобається. Взагалі на цей бренд дуже багато хороших відгуків. Це SPF 50 для комбінованої та жирної шкіри обличчя в об'ємі 40 мл. Чомусь він на iHerb представлений тільки для таких типів шкіри обличчя. Для сухої немає. Білий красивий тюбік. Погано камера фокусується. Коли закінчу свій від Beauty of Joseon, почну користуватися таким. Вже один тюбік Beauty of Joseon майже закінчила. І другий крем від Sun by Me. Також SPF 50, але об'єм 50 мл. Заспокоюючий, з центелею азіатською. Думаю, що підійде для всіх типів шкіри обличчя. Також у тюбіку. Також в моєму листі бажань було декілька засобів від бренду Pacifica. Я для себе обрала крем для шкіри навколо очей з ретиноїдами, об'єм 15 мл, 100% веганський, він у баночці, баночка скляна. Такий крем я залишу вже на осінь. Так він виглядає. Дуже гарний склад. Я хотіла такий нічний крем з ретиноїдами та крем для шкіри навколо очей. А нічний крем отримала в пробній версії в такому ось наборі. Він зараз теж є на сайті, але, напевно, вже без знижки. Потрібно відслідковувати. Зараз відкрию набір і покажу, що там всередині. В цьому наборі, друзі, 3 продукти. По-перше, це засіб для вмивання в об'ємі 40 мл. А другий продукт – це маска тканьова для обличчя з ретиноїдами, об'єм 18 мл.
І третій продукт – це нічний крем з ретиноїдами, про який я вам казала. Його об'єм 20 мл. Дуже гарний об'єм для пробника. Можна зрозуміти, подобається продукт чи ні, підходить він вам чи ні. Також гарний в нього склад. І таким чином я отримала собі набір з 4 продуктів Pacifica за дуже хорошою знижкою, за дуже хорошою ціною зі знижкою мінус 40 і мінус 50%. Друзі, дякую вам велике за перегляд цього відео. Якщо я вам була корисна, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Чекаю на ваші коментарі, як завжди. Приємно з вами буде поспілкуватися. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Його я вкажу в описі під відео. Якщо в вашій корзині є товари без знижки, то можете додати промокод і, можливо, ви отримаєте додаткову знижку від 5 до 10%. Друзі, бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, вигідних і приємних покупок. До зустрічі у наступних відео. Всім до побачення.